Перша співачка, яка полетить у космос, нині в Україні. Знаменита британська вокалістка Сара Брайтман приїхала до нас в рамках всесвітнього туру. Тут чимало шанувальників її оксамитованого сопрано із шаленим діапазоном. У шоу Сари Брайтман усе якесь неземне. Її голос – божественний, костюм, як у володарки місяці, і сама вона немов витає серед космічних об'єктів. Усе це не така вже і вигадка. Співачка справді готується полетіти в космос. І цьому присвячує міжнародне шоу «Та, що переслідує мрію». Мандрівка до космосу – це те, про що я мріяла усе життя. І коли я проходила випробування і отримала дозвіл на політ, це було найбільше досягнення. Випробування Сара проходила у російському зоряному містечку, а летіти на Міжнародну космічну станцію має ракетою «Союз» наступного року. Чи не виснажить себе світовим турне, питають в неї «Факти» в Одесі, з якої співачка починає свої виступи в Україні. Та ні, ми артисти весь час у дорозі, постійні перельоти, зміна часових поясів, кліматичних зон, різна погода, не кажучи вже про майже цілодобові репетиції. Це все втомлює, але водночас і загартовує. За плечима Сари 30-річна успішна кар'єра. Вона двічі співала гімни Олімпійських ігор. Для неї чоловік Ллойд Уебер написав партію у приводі опери, а її диски з піснями розходяться мільйонними тиражами. Брайтман не втомлюється дивувати. Пісні нового шоу творили під час тренувань перед космічним польотом. Одну з них запише власне у космосі. Першими в Україні її почують сьогодні в Одесі, а на День закоханих Сара Брайтман даруватиме неземні емоції в Києві. Цей виступ я присвячу всім, кого люблю. Своїй великій сім'ї, Богові, роботі і людям, які мене оточують. Я дуже люблю бути серед людей. Марина Петрова, Роман Ставильце, Олексій Барановський. Факти. ICTV.